Красуня ялинка, подарунки та щасливі діти. Меджліс кримськотатарського народу влаштував для малечі справжнє новорічне свято. Як розповіла дружина лідера кримськотатарського народу Сафінар Джемілєва, хотілося внести частинку радості та теплої атмосфери. Сьогодні ми зібралися тут, щоб разом зі своїми родичами, друзями та їх діточками зустріти Новий рік. На жаль, ми не можемо зробити це в рідному Криму. Але ми з надією дивимося в майбутнє та вітаємо всіх наших співвітчизників з Новим роком. Нехай він принесе нам спокій, благополуччя та щастя. Бажаю, щоб наступний Новий рік ми зустрічали всі разом в Криму. На свято своїх хлопців привів член Меджлісу, голова кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Новий рік. Нові сподівання, нові надіжди, і тому ми мріємо нові мрії. Ну, у нас одна мрія – повернутися додому, повернутися до Криму. Ну, з іншого боку, нам потрібно, щоб наші дітки чули в кожних заходах рідну музику, рідні танці. І тому от цей захід, який сьогодні відбувся, він також був з елементами національної культури. Тому я думаю, що це дуже потрібно для того, щоб наші дітки розвивалися, і наші дітки знали нашу культуру і наші звичаї. Дітлахів розважав Дід Мороз і казкові герої Ельза та Анна. Вони грали, бешкетували та розповідали вірші. На святі Дід Мороз мав нагоду навчитися танцювати кримськотатарську хайтарму. Діти раді новому року та отриманим солодким подарункам. Люблю Новый год и люблю получать подарки. Мне приходил Дед Мороз и подарил коробку конфеток. Як можна сказати, як Новий рік – це новий лист. Мені дуже подобається те, що ми танцювали під свою рідну музику і розповідали на рідній мові вірші. У Меджлісі кримськотатарського народу передали новорічні вітання кримським татарам з Румунії, Туреччини та співвітчизникам з окупованого Криму. Такі свята для дітей тут влаштовують щороку, адже так важливо, щоб у дитинстві було якомога більше радості та позитивних емоцій. Інна Полякова, Іслям Пінка, Заман, АТР. Читали вірші, заспівали пісень та станцювали кримсько-татарські танки. В громадській організації «Крима і ліси» «Кримська родина» підбили підсумки року, що минає. Усе це кримсько-татарською мовою та з національним колоритом. Серед присутніх члени Меджлісу, представники турецьких організацій та посольства республіки. Обов'язково атмосфера Крима, нашого кримськотатарського народу, нашої багатої, прекрасної культури. Свято для дітей завжди ми влаштовуємо з подарунками, з прекрасними номерами, які діти готують протягом року. Насправді, багато чого є дійсно відсвяткувати. Ми прожили цей рік досить активно. Самі талановиті, самі найкращі, ми їх дуже сильно любимо. І вивчають вони тут кримськотатарську мову та літературу, історію Криму, національні танці, музику та вишивку.
Аби зберегти наші традиції, батьки такими заходами привчають до звичаїв. Поки ми не повернемося до Криму, представники Меджлісу кримсько-татарського народу будуть біля кожної родини. Тому маємо прохання до кримських татар, які живуть в інших містах материкової України, об'єднуйтеся та об'єднуйте своїх дітей. Той потенціал, який є в організації, вчителів, це все дійсно безцінно. Будемо все робити для того, щоб максимально допомагати і сприяти кримській родині, щоб ці чудові діти могли показувати ці чудові номери ще багато-багато років на багатьох сценах в різних містах, в різних державах.